Новий штам коронавірусу Дельта виявили в Тячівському районі. Як повідомив директор комунального некомерційного підприємства Тячівська районна лікарня Федір Яринич, в одного з пацієнтів медзакладу підтвердили захворювання на Дельта-ковід. Фахівці, які визначали маршрут зараження, кажуть, пацієнт нещодавно повернувся з Російської Федерації. На превеликий жаль, як сталося, у нас є один випадок, який виявлений, хворий, який поступив зовсім не з симптоматикою ковідною, а поступив в хірургічне відділення. Відповідно, по симптомації ми всім проводимо ПЛР-тестування, зробили ПЛР-тест. Даний аналіз було направлено у київську лабораторію, яка дала підтвердження, що це дельта-хвора. Тячівську районну лікарню визначено як заклад для госпіталізації хворих на COVID-19, в тому числі і на дельта-варіант. Наразі тут лікують 4 пацієнтів з ковідом та з підозрою на нього. Не чекаючи загострення ситуації, тут уже готуються до наступної хвилі пандемії, яку прогнозують на осінь. Відремонтували й палати ковідної реанімації для хворих, які будуть поступати у важких станах. У нас є зараз визначені, перепрофільовані 150 ліжок, яких приміщень. Це дитяче відділення, це неврологічне відділення, кардіологічне і терапевтичне відділення. І на базі бувшого лор-відділення у нас було розгорнуто 10 реанімаційних ліжок. А зараз ми ще провели ремонтні роботи. Зараз, відповідно, підводимо кисень. Централізований, встановлюємо ШВЛ апарати. Водночас активно триває реконструкція інфекційного відділення лікарні. Наразі вже проведені замальні роботи. Зараз, я думаю, інтенсивно почнуться роботи по зведенню стін, будівлі під дах, щоб ми закінчили всі проведення ремонтних робіт до кінця року. На реконструкцію вже виділили 10 мільйонів гривень субвенції на соцекономічний розвиток за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Ще 8 мільйонів мають надійти додатково. В лікарні запевняють, із завершенням реконструкції пацієнтів лікуватимуть у належних сучасних боксових палатах, облаштованих згідно всіма вимогами.